Мені доповідають, що навідник 200. І тут вона вже починає горіти сюди. Мені знизу видно, що вона прям вже палати починає. Тут Слава такий вилазить, поняли? Ну, я оттуда вилазю, я такий в шокі, типу, як ти живий. Типу. Якщо уявити, що були б на іншій Да, а БМП? щоб були ми на тій БМП, ну ми просто від першого удара. Нас вже взагалі ми б з вами навіть не говорили. Так як ми їздимо, ну, звісно, ніхто так ще не їздив. Це як? Це треба тільки пробувати. Коротше, от на таких тачках мають їздити хлопці, щоб подобатися дівчатам. 90% особового складу навіть після наїзду на протитанкову міну вживає. А коли війна кончиться, а коли то? Ну тут я не бачу, що вона кончається. Там всі ждали Трампа, розговори там. Привіт, це Український свідок, і сьогодні ми працюємо на Сумщині, де покажемо оборону силами механізованої бригади. Механізовані бригади одні із перших йдуть у контрнаступи і часто їх перекидають на ділянки, де загострюється ситуація. Але сьогоднішній наш матеріал не лише про те, як воюють бійці, а й про броню, яка захищає їхнє життя. Це, зокрема, шведські танки та БМП. Але перед тим, як усе розказати і показати, кілька цікавих фактів про саму Швецію. Офіційно понад 80 років Швеція не надавала допомогу країнам у війні. Це політика військового нейтралітету, якої Швеція дотримувалася після часів Другої світової війни. Тобто ані участь у збройних конфліктах, ані експорт зброї тим, хто воює. Однак вже на третій день повномасштабного вторгнення Росії до України Швеція змінює своє рішення і до України починає надходити перша зброя. Чому ця маленька холодна країна відгукнулася на наш гарячий фронт? Про це пізніше. А зараз ми покажемо вам роботу наших захисників на шведській броні. А ви поки обов'язково підписуйтесь, тисніть вподобайки і поширюйте це відео, аби його побачило більше людей. Ну а ми йдемо дивитися. Шановні, вашій увазі шведська БМП CV-90. Певна кількість таких машин є в 21-й окремій механізованій бригаді, бійці якої розкажуть нам про унікальність цієї машини і поділяться історіями, у яких боях CV вивозила їх і допомагала врятувати дійсно життя бійців. Забіжу наперед. Унікальність цієї машини в броні, і вона витримує такі удари, які інші БМП не витримали б і згоріли просто одразу. Запуск! Рух назад! Коротше, от на таких тачках мають їздити хлопці, щоб подобатися дівчатам. Нас серед ночі будять і говорять, ви їдете вчитися за кордон. Ну, ми всі такі спросоння, там був час ночі, думаю, блін, та йди отсюди, що ти там бреше. Ну, думали, шуткує. Бо ми думали, будемо просто командирами відділення і все. Ну, нам ніхто ж наперед не говорив. Потім вже дійсно у нас документи побрали, на утро нас вже комбат строїть. І говорять, що ви їдете в Швецію на такі-то машини, всі одразу бігом в інтернет, хоба, що за машини ж, типа, поняли. Дуже хороша машина, швидкісна. Має 3 члени екіпажа, стрілок, командир і мехвод. І має 6 місць для десанта. Считати легкий танк на вигляд. Ну так, я тільки побачила, броня. кажу, як танк виглядає. Якби, я думаю, любому предложи або БМП-2, або CV-90, він скаже CV-90, там броні нема. Ну, там кулемет прошиває, тут ні.
Так, у нас все. Автоматична коробка передач. Є стояночний тормоз, тормоза є. І все газ. І панель, якою користується міхвод. А ну розкажіть про маневреність і швидкість цієї машини. Маневреність у неї дуже чудова, швидкість у неї теж дуже чудова. Так як ми їздимо, ну, звісно, наверно, ніхто так ще не їздив. Це як? Це треба тільки пробувати. Так само, що стосується самої їзди, дуже м'яка, резва і дуже швидка порівняно з тим самим БМП, Т-64 та будь-якою радянською технікою. Набагато вона по всім практично тактико-технічним характеристикам перемагає всю ту техніку. Ну і плюс скорострільність гармати і так само ефективність розриву від снаряду. Є різні типи, є кумулятивні, зенітні, тобто так само може по повітряним цілям стріляти. Апаратура так само дозволяє як вдень і вночі це робити. І якраз на Лиманському напрямку здивували навіть шведів, що просто самі навчилися стріляти з закритої вогневої позиції CV-90. Так, найбільше, що було, це до 12 кілометрів. Вона може жовтим типом боєприпасів, осколочно-фугасними. До 12 кілометрів може наносити вогневе ураження. Це прям взагалі шведи самі не знали, що вона так може Вони стріляти? не знали, в них по тактико-технічним характеристикам вона стріляє тільки прямою наводкою. А як отак умудрилися за 12 кілометрів стріляти? По-перше, просто вирішили перевірити, наскільки максимально вона може стріляти. Тобто взяли гармату під 45 градусів, підняли пташку, навели плюс-мінус десь там на посадку противника, де і поля, тобто, де ми можемо побачити ці розриви. Так само дождалися сіряка, оскільки калібр 40-й, відповідно, це не міномет, тобто так сильно розриви тяжко побачити. Дождалися вечора, підняли пташку і просто по пташки вже почали зв'язок з екіпажем і під коректуру з третьої черги вже попали точно в посадку. І що подобається, що вона, якщо вже пристрілялася, то вона точно працює саме туди, в той квадрат. А ви потім якось тримали зв'язок там зі шведами, котрі навчали? Ось ви їм розказали, що вони на це відповіли? Які плюси, мінуси постійно опитували, дізнавалися. Постійно їм передаємо ці всі знання, навики, які ми самі набуваємо. І вони дуже приємно здивовані, оскільки в них немає, тобто вона реально показала себе в бойових діях. Вона отримувала, як, скажімо так, поранення, пошкодження, і удари FPV-дронів, і ланцетами, артилерією, тобто чим тільки по сівішкам не працював противник. Але реально показала себе з дуже великої, хорошої такої сторони, велика броня потужна. І це практично 90% особового складу, навіть після наїзду на протитанкову міну, після ураження якимись засобами БПЛА виживає. Контуження, але цілі. Розкажіть, будь ласка, ось конкретні історії, коли ці сівішки рятували життя екіпажам. Та вони постійно рятують, можна сказати. Ти ж коли виїжджаєш, ти ж не знаєш, що має бути. І під що ми їдемо, і в що в нас стрельне. Якби в мене був случай вже тут на Курську, ми їхали, відвозили БК, там міни, мінірувати посадки. БК багато, провізії, патрони везли і внутрі десанта, і на десанті. Ще цих москітних сіток не було. І ми вже доїжджаючи там 100 метрів до точки вигрузки, де нам було зазначено, нам дали команду відкат, що ворожа пташка. І ми почали від'їжджати, там, буквально метрів 100 від'їхали, і одразу перший удар, і впіві десь, це вже в задню частину. Я сидів, був міхводом, мене люк вирвало. Я одразу зрозумів, що случилося, одразу по хлопцях, що. Мені доповідають, що навідник 200, я такий розстроївся, але почав не в паніку, бо трохи проблема була там в дорогах. Дуже такі сложні там маршрути, дороги були. 5 метрів проїжджаємо, це 200, в нас друга, хоба. Вже машина скриготить, нас ще плюс до цього арта вела, дуже масивно. Видать, Мавік висів, що нас конкретно випалили вже, і ждали, вони розуміли, куди ми їдемо. І ми доїхали до найближчого пункту, і вже машина стала невправляєма. Можна сказати, з красної зони нас вже вивезла вона більш в спокійну зону. І тут вона вже починає горіти сюди, мені знизу видно, що вона прям вже палати починає.
І ми стаємо на ходу, спригуємо, тут Слава такий вилазить, поняли? Ну, я оттуда вилазю, він звідси, я такий в шокі, типу, як ти живий, типу. Ти того, що думали, що 200? Да, він думав, що він 200, а він прийшов у себе чи що, поняли? Ну там минут 15 це пройшло, поки ми їхали. І ще така ситуація, надали навіднику турнікет, там в нього ще потім обнаружили, що 2 удара пішло йому якраз один в ногу струя і другий в плече. Всю, можна сказати, на себе прийняв, але живий. Типу, обгорів дуже сильно, в нього руки, пальці, аж шкурки звисали. Якщо уявити, що були на іншій Да, а щоб БМП. були ми на ті БМП, ну ми просто від першого удара. Нас вже взагалі ми б з вами навіть не говорили. Тобто все дає якби силу їхати далі, що ти стаєш певніший, що не так боїшся. І другі бачать, що ти вижив від такого случаю, що там ілі контузія, ілі осколочне, другі не так вже, якби, понімаєте, можна їздити, поняли? Це придає якби теж такої впевненості в собі, якби, що на ній безпечно передвигатися. Витягувала з усіх, болото, не болото, тут уже. Я їду, у мене кондиціонер працює, якби зимою їду, печка працює, автономка. Тут Коротше, в цій машині дуже комфортно комфортно працювати. і нема проблем з гуслею. Ну і за ними дуже вони полюють, ви ж не забувайте, в Донбасі вони нас там, ну, ми б ховалися, всякі стоянки заїжджали, тому що полювали за нами. Ми могли там випалили, все, ми міняємо. Переїзди за переїздом. Ми на Донбасі і за 8 кілометрів жили до ворога. Що ви там їм наробили, що вони Та прямо що ми їм оголосили робили? Робили полювання? свою роботу. Трошки їм портили настроєння, трошки життя укорачували вроді би. Чому саме за вашим екіпажем оголосили полювання? Ну, я не знаю чому. Ну, може, часто їздили, просто по перехватам почули позивні. Та й. От саме звучали ваші позивні, що от Ну, Оцих вони нам. позивні машини, да, по командиру. і які це, не знаю, як правильно сказати, запитати, які це відчуття, коли ти розумієш, що ось конкретно за тобою росіяни оголосили полювання? Це нічого, ну нормально, що вони за всіми нами полюють. Яка різниця? А ось по перехопленнях, якщо знаєте, чули, як росіяни реагували, коли з'явилися ці машини взагалі? Ну, вони озброєні? одразу вони ж не знали їх, не бачили не це. А коли ми почали їх трошки щемити, то вони почали сильно. Ну, трошки ми їм горя наробили там цими машинами поначалу. І вони почали потім, вже, як ми почали там їздити, то вони на нас вже там і танки випускали, і все. Що. А що це летить Це таке? він летить. Или шахет, или это у нас. Я не знаю, може злізти. Йопересете. Дай Бог. Я ж не спригнув швидко. Бідний аж задихається. Рекламна пауза. Боже, як воно. Я реально подумала, що це якась бензопіла. Літаючий. Офігеть. Ось, знаєте, називають ці танки, шведські леопарди, як ви кажете, їх називають там одними з найкращих взагалі, які є в Україні. І, в принципі, я так розумію, у світі також, зокрема через те, що вони більш броньовані. Можете більше розповісти, в чому такі переваги цього танку, що його називають одним з найкращих? Цей кращий, да, як ви кажете, броні більше. В принципі, я скажу чисто з-за броні. Ну, замість 30 скорость 70, це вже у нас переваги. Ну, лучша машина, вона швидша, вона надіжніша, вона є все запасне. Ну, пульт управління в мене такий є, тут є в мене лазер, супроводження.
Відкриваємо прицели. От мої прицели робочі. Це запасний прицел у нас. Якщо ці розбились чи що-небудь, я це можу допрацьовувати. Ну, це все настройки. Це запасний спусковий механізм на вистріл, якщо. Це, якщо не працює це, то в мене є запасний джойстик, яким можна повертати башню, ще цілитися і ще стріляти. В общем, тут все в запасі. Ну, шведи так зробили, щоб якщо основне зломане, то завжди є запасний варіант. Да. Що можна ще постріляти і відбитися і їхати. А в інших танках такі є? Так. Да. Є. У німецьких леопардів це все є. Просто шведи ще його лучше подоробляли, ще наробили собі таких плюсів, щоб, наприклад, прицел як вони? У німців прицел один, ну як сказати, фокус чи що, а у нас вже два, ну там 12 і 6. У них тільки 12 показує, в мене 6 і 12, ну, прицел дальності. Я можу регулювати собі, дивитися і так, і так. Це багато допомагає. Готові мене приймати? Готовий. Це як в мене снаряд. Ой, ну, 43 кіло, ну не 43, а 46. це секрет. Я вже зрозумів. Розказуйте, що за процедура. Маю своє штатне місце для зброї. Це місце заражаючого. Взагалі, всередині нього є ще один сюрприз, який я мала вам показати, але не покажу, бо це ось тут погано видно, але ось тут з самого низу стояла мультиварка. Шведи продумали про те, щоб можна було добре поїсти екіпажу, який вимушено довго може знаходитися в танку. Але для зручності хлопці забрали, тому борщу сьогодні не буде. А розкажіть, будь ласка, про те, як на ходу танк працює цей? Танк працює на ходу добре, бо це наступательна машина. Вона на ходу стріляє. Для вистрілу треба 6-8 секунд. Ну, по нашим міркам до 10-12 секунд і вистріл. Яка у вас була максимальна кількість пострілів за один раз? Більшість ми вистрілюємо верхній боєкомплект. Ну, ми на нього кажемо верхній магазин. Це 15 снарядів, які знаходяться позаду мене за дуже грубою двер'ю, яка і нас спасає. Можете їх відкрити і взагалі ось? Так, це воно зараз у механічному режимі. Це боєукладка, 15 снарядів. Плюс тут особисті ще є. Типа таке там граната, то все, ну це ставимо, коли вже йдемо на виїзд. Ззаду мене така є кнопка хитра. Я так спиною впираюсь, вона відкривається, я беру снаряд, закриваю, тому що може попасти і вигоримо в танку. Боєкомплект у нас 42 снаряда. 1000 патронів 7,62 на 51. Стоїть шведський пулемет МГ-03, а точніше 3, модернізований, германський. І тепер давайте про ситуацію зараз на Сумському напрямку. Ще, можна сказати, на початку літа, я так розумію, тут було набагато гарячіше, зараз трохи стабілізувалася ситуація. Можете пояснити, що відбулося? Що стосується порівняно з початком цієї Курської операції, потім вже яка перейшла на Сумський напрямок, ну, скоріше за все, реально, початок цієї операції мав великий успіх, дуже великий, велика кількість полонених, трофеїв, боєприпасів, техніки той самої. Але потім противник перегрупував всі свої війська повністю і перекинув дуже велику кількість. І основну роль, яка зіграла, це їхні БПЛА. Вони дуже на цьому напрямку вони сильно розвинулися. Коли Курська операція була, на початку ще не було такого закритого неба, що противник так активно використовував оптоволокно. Але дуже швидко ситуація змінилася, і противник просто почав перекривати небо по декілька FPV-дронів на буквально одну посадку.
Або бувало, що за один виїзд, дійсно, що одна сівішка просто могла на себе 3-4 впівішки зловити. Так само екіпаж витримував, тому що в різні частини, скажімо так, броні били. Екіпаж вижив цілий, але так само контужений, тільки одного там легенького осколком по щоці пройшлося. Раніше росіяни постійно кричали, що вони з Сумщини хочуть зробити буферну зону. Зараз що можна сказати про це, про буферну зону так звану? Зараз вони намагаються таким чином і зробити цю зону, тому що, як раніше, вже ДРГ не працює. І таким чином, з допомогою БПЛА, вони просто відрізають всю нашу логістику. І таким чином вони працюють по цивільному населенню. Вони не розбираються, яка це машина їде, чи це просто там звичайна сім'я, чи це військові. І не дивлячись, яка це машина, чи легкова, чи військова, вони просто не дають проїхати. Насправді, да, останнім часом менш активне ведення бойових дій, але в зв'язку з цим противник збільшив кількість БПЛА. От він зменшив свої піхотні, скажімо так, підрозділи, наступи, кількість особового складу, яким він штурмує. Але він збільшив БПЛА. І так само зараз вже є засоби, не буду оголошувати, не буду казати, але поки що це так, які для боротьби саме оптоволокном. Ви такий, можна сказати, позитивчик, щебетунчик, але з 23-го року воюєте, такі вже пережили історії, ви, ваш екіпаж. Що вам дає сили триматися, продовжувати? Я навіть не знаю, воно буває вигорає, все надоїдає на нервах, а потім обратно, набираєшся якихось сил, поняли? Буває, що устаєш, та навіть не знаю. Як дружина дає багато, спасибо їй, вона терпить мене. Привіт. Я їй нерви трохи буває роблю, бо і сам на нервах. Чого ви їй нерви робите? Буває тут нерви, там, воно ж дуже сложно. Ти ж, вважай, не в сім'ї, там своє життя, ти тут, це теж дуже сложно. Летить. Але все одно натхнення є, ворог якби продовжує лізти. Те, що всі кричать зараз нас за ТЦК, гонять. Мене ТЦК в 23-му, я просто поїхав дані оновити, сам пішов. Тоді я хотів сам піти, і в мене такого не було бажання, що якось там відкупитися. Да, воно, то, що ти на гражданці, коли потрапляєш сюди, війна вдома на кроваті і за телефоном, як я дивився, да, там, бо я не служив в армії, в мене був білий білет, да. Вона друга. Коли ти потрапляєш сюди, ти розумієш, а тебе хочуть бити, і тобі треба вижити. Саме складне, коли ти потрапляєш в цивільне життя, що тебе поняти не можуть, поняли там. Це найскладніше, напевно. Це психологічно, напевно, саме тяжче. Бо коли ти приїжджаєш додому, починають тобі питання задавати. А коли війна кончиться, а коли то. Тут я не бачу, що вона кончається. Там всі ждали Трампа, розговори там. Тут якби ждати ніколи, ти в роботі. Близько 9 мільярдів на оборону України. Допомогу, яку надала Швеція, загалом становить приблизно 1,5% від її ВВП. Вони надавали нам гаубиці «Арчер», танки і БМП, які ми вам вже показали. І чому ж Швеція порушила своє багатовікове табу на постачання зброї та допомогу країнам у війні? Мабуть, відповідь криється у нещодавніх гібридних атаках на скандинавські країни з боку Росії. Цьогоріч у вересні у повітряному просторі Данії, Швеції, Норвегії та Німеччини зафіксували 18 підозрілих дронів. Тоді шведський прем'єр-міністр зробив заяву, що за цими інцидентами, ймовірно, стоїть Росія. Але і це не все. Російські бомбардувальники, такі як Ту-160, регулярно патрулюють Балтійське море у межах планових польотів. І такі планові польоти часто супроводжуються перехопленнями з боку НАТО. І у червні 25-го року Швеція навіть піднімала винищувачі для того, щоб перехопити російські бомбардувальники, які наближалися до її повітряного простору. Тож, напевно, Швеція прекрасно розуміє, яку загрозу несе Росія.